Той страшний вечір Ніна хотіла б забути назавжди, але жахіття, яке довелося пережити, надовго засіло у пам'яті. Жінка поверталася з роботи, вже дійшла до будинку і раптом відчула нестерпний біль у руці. Коли опустила голову, то ледь не зомліла на землю, фонтаном била кров, а її долоня була розірвана на шматки. У мене випала сумка з руки. Я подивилася на руку і не зрозуміла, що з рукою, пальці були в різні боки, і клочі якісь висіли, почала капати кров, потім ця кров почала дуже сильно литися. Я спочатку подумала, що щось зірвалося в сумці. Я не зрозуміла взагалі, що це. До ледь притомної жінки одразу ж збіглися перехожі. Спершу ніхто не міг зрозуміти, що сталося і чим бідолашній розірвало кінцівку. Але за кілька хвилин поруч знайшли стрілу від арбалета. Ніна стала жертвою якогось божевільного мисливця. Підійшов якийсь чоловік, я пам'ятаю цей голос, він каже: я знайшов стрілу, ніхто не чіпайте її до приїзду поліції. Удар стріли, яка вилетіла з моєї руки, пролетіла, так сказати, через цю руку, і ударилась вона об машину, яка стояла там 8 чи скільки метрів переді мною. Аби не стати новими жертвами неадеквата, який влаштував сафарі серед житлових будинків, мешканці почали самі його шукати. Зараз шукаємо ще стрілу, наконечник, дивіться. Якийсь дебіл прямо з вікон будинку вистрілив. Поранена жінка пережила надскладну операцію. Щоб врятувати долоню, медикам довелося складати її буквально по частинах. Поранення цією стрілою було дуже важке, тому що основне поранення було здійснено хвостовиком, опірінням цієї стріли. Воно було з пластмаси, і коли стріла проходила на виліт, вона проходила ось так от і розрізала сухожилки. Але хто ж випустив стрілу у звичайного пішохода? Ніна й гадки немає. Кому ж вона, викладачка математики та співробітниця місцевого управління освіти, перейшла дорогу? У мене немає ні з ким таких явних конфліктів, які могли привести до такого. Якби мені там поцілили в спину чи в голову, то я можливо ж не сиділа перед вами, розумієте? Тому що це зброя, з якою ходять на великих звірів. У мене таке враження, що це був пристріл, розумієте? Таке враження, що спеціально цілилась, ну, я попала, як то кажуть, в не те місце, не в той час. У поліції поки що теж розводять руками. За місяць правоохоронці так і не змогли вийти на слід неадеквата. По ймовірній траєкторії летіння стріли встановили приблизно квартиру, помешкання, з якого могли б здійснити вистріл. Вони провели там невідкладний обшук. Однак працівники поліції там нічого не знайшли. Знайдено на вулиці стрілу та наконечник правоохоронці направили на експертизу і далі продовжують пошуки. Виходить, озброєний арбалетом і дуже небезпечний злочинець і далі розгулює вулицями Борисполя. Важко уявити, що в голові у цього навіженого, якщо він наважився поцілити у живу людину. Іде гарантія, що стрілець не продовжить своє божевільне полювання не в лісі, а посеред міста.